Привіт, друзі! Сьогодні хочу підняти таку тему. Мені багато запитань задають. Ну, тема буде така. Мені задають багато запитань такого характеру. Ростик, як ти тримаєш форму, як ти підтримуєш тонус м'язів, як ти мотивуєш себе займатися спортом, чи що ти їш, що так підтримувати таку форму, тіло, прес і тому подібне. Відповідати, вчити, давати якісь поради, взагалі не буде. Я вам скажу одне. Дивіться. Раціон харчування. Хочу сьогодні підняти цю тему. Всі говорять, ой, треба це їсти, тут така порція, там тут так, все подозувати. Це круто. Тільки якщо ви маєте ціль сформувати своє тіло самі, тобто я в своєму тілі, так, і воно мені подобається, я його сформував таким, як я хочу його бачити в майбутньому, і буду робити все для того, щоб його формувати. І кожен з вас, і ти, друже, ти можеш сформувати собі таке тіло, яке ти хочеш. Просто треба поєднувати і тренування, і харчування, і все інше. Я скажу один приклад, що харчування не сильно залежить, що ти їш, як ти будеш виглядати. Люди, які проводили дослідження в Голландії, вони брали декількох людей, які їли постійно салати і всю корисну їду. Вони їли тільки з одною умовою. Перед кожним харчуванням, перед кожним вживанням того салату, їм казали, що від нього вони поправляться. Як думаєш, через 2 тижні вони схудли? Так чи ні? Я скажу відповідь. Ні. Вони залишилися або такої ваги, або поправились. А якщо взяти інших людей, яких вони також проаналізували, дали їм вже любу їду, яку вони хотіли, тільки вони казали, що від цієї їди вони будуть ставати більш привабливішими, просто треба доповнювати ще спорт. Треба розвиватись, робити зарядку. Ці люди, коли їли любу їду, наприклад, там було м'ясо чи ще щось, вони їли, там було написано просто «їда, яка на жирах». Може бути різна їда, ви знаєте. І що ви думаєте, вони похудали або просто покращили своє тіло? Вони стали виглядати кращими за той проміжок часу, що ті поправились. Тобто кожен з вас має вірити в те, що ви хочете покращити своє тіло. Якщо ви в це не вірите, ви будете їсти салатики, не салатики, грейпфрути, чи який ви вид харчування не вибрали, а ви будете вірити в те, що воно не допоможе, воно мені не допоможе. Чому це так діє на нас? Тому що коли ми це їмо, ми відчуваємо, ох, класно. Оцей салат мені зробить більше до організму плюсів, чи мінусів. Тому ви себе так почуваєте легко. Тому що ви знаєте, що в суспільстві це ходить так, і воно нам трансформовується саме таким чином. Тобто, я не кажу, щоб ви їли постійно жирну їду чи ще щось. Я рекомендую вам контролювати своє тіло самим. Займайтесь собою, любіть себе. Хочете мати спортивне тіло, йдіть в спортзал. Не хочете витрачати гроші на спортзал, якщо маєте якісь ще додаткові принципи. Просто маса різних тренажерів на вулиці вже є. Користайтесь. Мені приємно було вам це розповісти. Дякую, друзі, за увагу. Гарного дня. Щасти.